Друзі, це зовсім не розважальне відео, тому я прямо зараз його зачитую. До нас звернулись хлопці з 2-ї роти батальйонної групи підрозділу ХНУФС, який проходить службу заводчанин Віталій Зозуля. Сума збору зараз 150 тисяч гривень. Їм потрібне авто. Скинулися вже вчителі заводського ліцею 1, за що їм щира подяка. Просимо також долучитися до цього збору Лохвицький механіко-технологічний коледж. Шановні вчителі, долучайтесь, будь ласка. Прошу підтримати ініціативу ліцей номер 2 заводської міської ради на чолі з Нелею Станіславівною. Роман, будь ласка, долучайтеся до збору. Також, друзі, в нас в заводському є прекрасний орган, який називається Заводська міська рада, яка живе в своїй бульбашці інформаційній, представникам якої я нагадую, шановні, особливо важливу роботу зараз виконують хлопці на передовій, ми їм повинні помогти. Ну, да, звісно, скажуть, що необхідно документи, необхідно там збирати все інше. Ви повірте мені, хлопцям, які зараз на передовій, ніколи збирати документи, бо вони захищають вашу спину. І я звертаюся до представників заводської міської ради, так як і до решти представників нашої заводської територіальної громади. Шановні, давайте зберемося хлопцям і подаруємо їм це авто, для того, щоб вони виконували свої військові завдання. Ну і особисто до нашого керівника громади також звертаюся. Шановний Віталій Володимирович, отримав премію цього місяця. Будь ласка, допоможи хлопцям, перерахуй. І ми обов'язково покажемо, хто, скільки і хто яку суму задонатив хлопцям на цю машину. А також я хочу звернутися особисто до всіх тих депутатів, які цю премію міському голові цього місяця нарахували. І ви ж, шановні друзі, щоб ви знали цих депутатів по прізвищам. Мащенко Лариса Олександрівна, будь ласка, допомагайте нашим хлопцям. Голінченко Лідія Петрівна, Бузун Віктор Федорович, Башкеєва Наталя Васильівна, Мельник Володимир Тарасович, Олексій Віталій Юрійович, Петренко Сергій Миколаївич, Мусієнко Віктор Олександрович, Мельничук Ілля Максимович, Лисенко Галина Григорівна, Буряк Олександр Миколаївич, Лисенко Володимир Віталійович, Палаженко Лариса Борисівна. Будь ласка, шановні депутати, а також шановні міські голови, а також шановні громадяни Заводської міської територіальної громади, долучайтесь до збору, щоб наші гроші допомогли хлопцям на передовій, щоб росіяни не стояли отут, і щоб менше було втрат. І переконливе прохання, поширте це відео тим, хто не може його подивитися самостійно на якоїсь групі. Поширте байдуже де, чи в приватне повідомлення киньте, чи взагалі поширте його тим, хто міг би допомогти хлопцям на збір на авто. Слава Україні!